наслідки досі я відчуваю. Тобто така задуха, сильне серцебиття, трохи втома, воно досі відчувається. Ну, скажу, що це нормально. Цей стан після перенесення коронавірусного захворювання уже має офіційну назву – постковідний синдром. Фахівці кажуть, він може тривати понад 12 тижнів. Хвороба найчастіше наслідкова для дихальної, серцево-судинної чи нервової системи. Дійсно, ті інфільтративні зміни на рентгенограмах або комп'ютерних томограмах органів грудної порожнини досить часто у пацієнтів ці зміни субтотальні або взагалі тотальні. Після тяжкого перебігу коронавірусної хвороби тривалий час пацієнти потребують якоїсь допоміжної респіраторної підтримки, навіть коли вже в них немає реплікації вірусу, тобто коли ПЛР-тест є негативним. Івано-Франківська громадська діячка Марія Козакевич, крім фізичного впливу коронавірусу, відчула ще й психологічний. Спершу, розповідає, захворіла дочка Анна. Незадовго симптоми недуги появилися і в Марії. Починаю розуміти, що мене тут починає душити, ти не маєш чим дихати. І так, але ти розумієш, що в тебе троє дітей, тобі хочеться жити. Пережила вперше в житті такий панічний страх, панічну атаку, навіть мені медичну поставили. Це відчуття, вона вперше потрапила в лікарню, потім за нею я, але коли я ще була вдома, і в мене перше почалася ця задуха, я дійсно відчула страх. Оце таке, і потім там ми консультувалися з лікарем, каже, це просто така дійсно панічна цей. Ось нам довелося там всі пройти ці етапи цієї хвороби. Ну, є надія, що хоч на трошки, бо ніхто не впевнений, наскільки ти тепер маєш імунітет, хтось каже 4 місяці, хтось каже, що може й надовше. Але я відчула цей панічний страх, я себе так собі сказала, Маруся, бери себе в руки. Взяти себе в руки навіть після подолання недуги – часто завдання не з легких, каже головний позаштатний спеціаліст МОЗ Сергій Дубров. Адже збій дає нервова система. Я думаю, що більшість людей, які перехворіли, можуть підтвердити те, що протягом декількох тижнів, як мінімум, навіть при нетяжкому перебігу коронавірусної хвороби, є порушення сну і виражена слабкість. Також серед найбільш частих скарг і найбільш частих порушень, мені здається, слід зазначити когнітивні розлади, тобто порушення пам'яті, порушення вищої функції вищої нервової системи. Медикаментозного лікування постковідного стану поки що у світі не винайшли. Рекомендації фахівців зводяться до відновної терапії, фізичної реабілітації, зрештою збалансованого харчування та нормального сну. Однак пацієнтам із чіткими скаргами цього недостатньо. Нині фахівці фіксують до 70% різних посткоронавірусних ускладнень, а це від 3 до 6 місяців додаткової реабілітації. Для цього мною було організовано робочу групу з напрацювання пакету ініціатив щодо постковідної реабілітації, в тому числі і в рамках пакетної допомоги від Національної служби здоров'я. Тобто, коли Національна служба здоров'я в рамках своєї оплати медичної допомоги сплачує і буде сплачувати і за постковідну реабілітацію. Напрацювання комплексного лікування легеневих ускладнень, враження центральної нервової системи, психологічна реабілітація. Наша задача протягом цього року. Реабілітацію громадян, які перенесли ковід, впроваджуватимуть окремим пакетом у програму медичних гарантій. Також міністерство працює над тим, аби і санаторії системи МОЗ могли надавати відповідну допомогу. Ірина Каленчук, Святослав Савчук. Новини на Вежі.